Доброго здоров'я, пані панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, 15 липня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Танчук. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Категорично українського вподобайка, коментар, все як має бути. Тим паче, що сьогодні день абсолютно непересічний, з урахуванням звичайної повідомлень, інформації. Це початок тижня, і хтось згадає, о, це вже середина літа, зразка 2024. Так, абсолютно, ви будете мати рацію. Так само, як і сьогодні непересічний день в плані календаря і календарних святкових дат. Ну, в нас війна, і поки що цей день точно не є вихідним, але колись обов'язково він вихідним стане, тому що саме сьогодні, от в 24-му році, вперше відзначається саме 15 липня, День української державності. Насправді воно відзначалося 28 липня. І от я бачу в коментарях в телеграм-каналі Василь Томчук, коли я поздоровав вранці, кажуть, а як? Та ні, чекайте, 28 число, чи ви нічого не переплутали? Ні, все відбулося в зв'язку з переходом на новоюліанський календар, і відносно цього і свято було перенесено, тобто День Державності України є символічним для відзначення Дня Хрещення Київської Русі, яке відбулося за часів Володимира Великого. Ще раз, з самого початку, як був підписаний цей указ вже президентом Зеленським, цей день мав би стати вихідним, але от через війну, введення воєнного стану, святкові вихідні наразі скасовані, ну, на 100%. Тобто День Української Державності, ще раз, був встановлений в 21-му році. Це для любителів статистики, хто там буде перепитувати, що, чому так відбувається. Саме в 21-му році, через підписання офіційного документа на відзначення 30-ї річниці Незалежності України. І, в принципі, в 24-му таким чином ми вже третій рік поспіль відзначаємо цей день. Ще раз скажу, просто не 28-го тепер, а 15 липня. Тобто День Української Державності символізує тисячолітню історію державотворення України, корені якої сягають до середньовічної держави Київської Русі. Так, достатньо пафосно, але, в принципі, і достатньо символічно. Зрозуміло, що були там і обставини, оці от хресні ходи, і пов'язані з Українською православною церквою, типу Немосковського патріархату, оці обставини, і як тільки з'явилося це свято, День Української Державності, вони якось так сказали, що це буде хода на честь Української Державності, ну давайте будемо якось скасовувати. Так що тут є кілька символізмів якраз в цій даті. Ну, але в будь-якому разі день святковий, з чим я вас, звичайно, друзі, і вітаю. Перед тим, як ми почнемо з вами говорити про події, насамперед, на лінії бойового зіткнення, що на війні, ну, і якісь геополітичні там моменти, пов'язані з допомогою для України. Згадаємо Сполучені Штати Америки, обов'язково, там купа новацій в плані цього замаху на Трампа. До речі, американці дуже серйозно до нього поставилися, до цього замаху. Вони сказали, що є три версії, хто це робив, або якісь там ліваки, там є спеціальні рухи, або китайці, або Байден сам віддав наказ. Тому що, кажуть, у Байдена в Твіттері був там пост свого часу, кілька тижнів тому, що нам не треба там якби панкитися з Трампом, треба взяти його в приціл. Потім, кажуть, цей та пост зник повністю, і тепер в Байдена нова там кампанія, він обіцяє не чіпати Трампа як такого, буде займатися лише єдністю націй. Ну, подивимося, наскільки це принесе успіхів, тим паче, що демократи сказали, все на цьому ключі вже міняти Байдена точно ми не станемо. Ну, з того, що є на секунду ту, в яку я з вами спілкуюся. Але в Україні, бачите, спека в нас аномальна, спека такої не було ніколи, ми встановлюємо рекорд за рекордом, це фактично кожен населений пункт. І от якраз напередодні через спеку на кількох енергооб'єктах сталися пожежі. Це за даними Міністерства енергетики, кілька пожеж сталося якраз в західних областях, але я так розумію, що зараз дощ загасив всі пожежі однозначно, але при тому вимикалися високовольтні об'єкти, зокрема, відключалися високовольтні підстанції, що призвели до знеструмлення повітряних ліній, що з'єднували енергосистеми України і Молдови. А в пожежі, які відбувалися, вони були ліквідовані, як я кажу, в тому числі за рахунок того, що погода стала похмурою, пішли хмари, і там насправді на вечір, вже на початку ночі у Львові був Армагеддон. Купа відео є в телеграм-каналі Василь Томчук. Ну, люди лякалися там, звичайно, це нормальна реакція, але на даний момент от якраз Тернопільська область, Львівська область, ну, з того, що ви писали в коментарях, з дощиком, з прохолодою, ми вам, звичайно, ну, не те, щоб заздримо, але, в принципі, слава Богу, що комусь насправді добре. Але
якби добре, але внаслідок буревій у Львові там так само згорила підстанція, там чи трансформаторна підстанція. Вибух був дуже серйозний. Теж це все потрапило на відео. Воно є в мене в телеграм-каналі Василь Климчук. І в деяких районах міста відбулися проблеми із світлом, тобто влучила блискавка в поле, там в електричну проводку були пожежі. Бо місцеві писали таке враження, що там бабахнув якийсь шахет. Ну, таке відлуння стояло. Що стосується температурних і погодних ситуацій, це теж, бачите, як зведення з лінії фронту в Києві очікується послаблення спеки вже з 18 числа. Але сьогодні, завтра і післязавтра, друзі, ну, буде те, що було в суботу, особливо в неділю. Ну, а по всій Україні, включно із Півднем, Сходом і Центром, з 26 липня. Ну, в принципі, це якраз ті дати, коли обіцяють якраз енергетики, що буде полегшення, яке починаючи, пам'ятаєте, зі слів пана Шмигаля, що в 20-х числах ми можемо там міняти якісь черги, сірі зони вже будуть зі світлом, бо зараз сірі зони у нас без світла. І ще одне намагання все ж таки розбити загальну палітру сприйняття відсутності світла, особливо вночі, коли є там пересторога, чи не експортують наші світло. Ні, експорту електроенергії немає і не планується. На цю тему дуже багато і ПСО. Це теж потрапляється Міністерство енергетики. Ми закликаємо побутових споживачів користуватися лише офіційною інформацією, яка розміщується на офіційних сайтах міністерств чи операторів, систем розподілу обленергії у вашому районі, тому що саме вони є джерелом достовірної інформації. Але як би там не було, сьогодні у нас 15 липня, понеділок, світло будуть вимикати впродовж усієї доби. Ну, і як ДТЕК наш написав, що є вирогідність відключення в світло-сірих зонах, так не є вирогідність, а відключення є. От зараз у нас сіра зона, світла немає, коли буде, ніхто не пише, жодний ресурс, всі соромляться. Ну, тим не менш, пхаємо далі, друзі. І в Інститут дослідження війни ми переходимо до такої сталої інформаційної ходи серед ключових висновків і, можливо, десь анонсів тих подій, про які я буду говорити сьогодні. Згадують наступне. Російські офіційні особи і так звані військові блогери повторили скарги на низький рівень безпеки навколо об'єктів критичної інфраструктури в тилових районах Росії у відповідь на удар українського безпілотника, ви пам'ятаєте, по нафтобазі поблизу Цимлянська Росковської області. Сьогодні, до речі, по Росії теж є навала безпілотників. Зараз я скажу, але за даними російських джерел з одного боку і офіційних джерел з іншого, просто щоб ми розуміли географію і обсяги. Ну, де вже ближче, напевно, до вечірнього випуску будемо бачити з якихось витоків, які традиційно робляться по лінії чи СБУ, чи головного управління розвідки, куди саме влучили. Російське військове командування, можливо, залучило до бойових дій недостатньо оснащені підрозділи, які спочатку мали діяти як оперативний резерв, можливо, через обмеження російської оборонно-промислової бази або зусилля, спрямовані на посилення триваючих російських, як вони називають, шліфувальних атак в Україні. Ну, знову ж таки, табличка верифікованих втрат російських військ у мене в телеграм-каналі вчергове показує, що знищення росіян відбувається з графіком на випередження. Тобто в них середня статистика на день 1000 контрактних, мобілізованих, там як заводно, ну, контрактників, да, за великим рахунком, а знищення йде 1100-1200. І тому от вони змушені на тих ділянках, зараз це Покровський напрямок, застосовувати резерви, про що, власне, і пише Інститут дослідження війни. І трохи далі я додам вже реляції від наших військових. Українські війська нещодавно відновили втрачені позиції під Вовчанськом. До речі, під Вовчанськом з урахуванням цього росіяни там будуть пробувати щось відбити назад. Теж, кажуть, туди перекидають якісь резерви, які би планувалося використовувати в інший час. А росіяни просунулися вперед під Авдіївкою. Тепер щодо безпілотників. Так званий оцей губернатор, гауляйтер Севастополя Розважаєв, заявив, що в окупованому місті типу відбувають атаки безпілотників. Причому я звернув увагу, що впродовж 3 годин, щонайменше, ну, от на даний момент я записую, вже не знаю, але так 3 години, вони писали, то там тривога, то там щось впало, то там прилетіло. Тобто 3 години під масованою такою атакою, цитую їх, за інформацією від рятувальної служби Севастополя, наразі зафіксовано інформацію про падіння осколків в районі Фіолента, мис Фіолент, на території одного приватного будинку. Ну, в принципі, все, про що вони пишуть. Хоча
Знову ж таки, учасники нашої спільноти повідомляють, наприклад, що в Ялті є проблеми із світлом і водою. Чи це пов'язано з цими атаками, дійсно, з енергетикою, незабаром будемо знати, однозначно. Ще треба відзначити, що не Кримом єдиним. Російська влада повідомила, що безпілотник впав на територію електропідстанції в Липецькій області. Це Становлянський якийсь там округ чи район. На місці падіння працюють співробітники правоохоронних органів. І от місцевий гауляйтер Артамонов традиційно заявив, що в результаті падіння дронів жертв немає, робота електропідстанції не порушена, все працює. Побачимо, чи буде там в них блекаут. І кілька реляцій від військових, що сили ППО знищили ще 5 безпілотних літальних апаратів над Сівським районом Брянської області. А на загал цієї ночі, хоча я так розумію, що на Крим ще атака відбувається, засоби ППО збили або перехопили 22 безпілотники. З них 15 над Брянською областю, 6 над Кримом. Ну і ще один от Ліпіцьк, але не знаю, чи його перехопили, чи він таки бабахнув. Теж чекаємо на дані від офіційних інстанцій. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про певне зниження інтенсивності боїв. Ну це до певної міри, тому що, знаєте, для наших військових, що 120, що 89, це все одно бої, причому важкі бої. Але Генштаб говорить про їх цифру 89 бойових зіткнень. За останню добу противник завдав 43 авіаційних ударів, 61 кап, причому вони не соромляться вже з тими кабами, з урахуванням того, що ми в доміку, американці не дають дозволу на удари там по їх аеродромах, то вони навіть показують, як вони на аеродромах вішують там трьохтонні оці от каби-фаби, і якби нічого нам за це не буде, там за Трампа ми вам віддячимо, да? Вже на снарядах навіть пишуть «за Трампа». Знайшли український слід, до речі, я сьогодні теж буду говорити. Далі, що ще треба сказати? 3267 обстрілів по позиції наших військ і 532 удари дронами камікадзе. Це російська активність. Насправді, ще Deep State до цього додає, що вони просунулися якраз на сході. В Південному, біля Прогресу, Новоселівки першої, Яснобродівки. Це від Діпстейту. Що кажуть наші військові оглядачі на початок цього тижня про стан речей? Так ми схематично подивимося. Не сумніваюся, що вже ця динаміка на вечір буде мати трошки іншу картинку і інше забарвлення. Але щодо успіхів їх і тихої сапою просування, вже 400 метрів у районі Новоселівки, власне, про що згадував тільки що Діпстейт, Новоселівка перша, включно з північною околицею села. Додатково 200 метрів напрямку Воздвиженки, 200 метрів напрямку Баранівки, 200 метрів на південний захід від Нью-Йорка, 700 метрів в районі Роздолівки, включно з більшою частиною села, і 100 метрів в напрямку Петропавлівки. Також на Лиманському напрямі сили оборони мали додатковий успіх до того, що було раніше. Ми казали, що там відбулося витіснення окупантів Серебрянського лісництва із-під Тернів, але ця інформація була десь 3, здається, тижні тому. І от сьогодні додаткові успіхи на Лиманському напрямі. Вовчанську окупанти намагаються гасити пожежі. Пам'ятаєте, і Інститут дослідження війни про це казав, і наш Генштаб, що таке враження, що вони там якісь резерви підтягують. Так от оглядачі військові кажуть, що це росіяни гасять пожежі, бо їх становище там не поліпшується, а погіршується. Їх основні сили дещо віддалилися від оточеного агрегатного заводу. Тобто їх відтіснили. Але бачите, агрегатний завод, там ще та група товаришів ще там сидить. Не всіх ще повибивали. Часів Яр продовжує показувати дуже умовну, але стабільність. В тому плані, що ворог не просувається, його стримують. І в самому Часовому Яру південніше, і північніше вздовж каналу. Так що наші, слава Богу, тримаються. Окупант, як кажуть спеціалісти, занадто розпорошив власні підрозділи і резерви. І замість концентрації на одній ділянці, вони продовжують активно діяти одразу на чотирьох. Покровський, Курахівський, Турецький і Часів Яр. Ще в бік Сіверська активно лізе через Роздолівку з подальшим потенційним просуванням в бік переїзного виїмки. Є такий напрямок. Результати такого підходу зазвичай даються в знаки впродовж там 3-6 місяців. Будемо бачити. Ворог після перегрупування на турецькому напрямі очікувано продовжує масивні наступальні дії.
знову ж таки максимально важка ситуація на напрямку, де південне. З нашого боку були підготовлені певні заходи, але не все спрацювало. Схоже, нас очікують важкі бої за Залізне, які вже розпочалися. Це передмістя Турецьке. Якщо Залізне буде втрачено, то по суті ворог буде мати можливість штурмувати Турецьке в лобову. Ну, побачимо, є очікування, що подальші маневри окупантів не стануть для українського командування сюрпризом. Ну, якби ми розуміємо логіку процесу, як куди. Звичайно, що на це все впливає температура, спека, і не тільки, а основним чином, це от на наших військових, і не тільки військових, до речі, і техніка. І це ж і стосується і нашої техніки, і техніки ворога. Ну, це аномальна спека, і на фронті якраз ця проблема є. Це Назар Волошин, спікер оперативно-стратегічного управління військ Кортиця, доповідає. На фронті, як в прямому, так і переносному сенсі, дуже гаряче, попри те, що ворог активно проводить свої бойові дії, нашим захисникам дошкуляє така аномальна спека. Якщо немає бойових дій, рятується прохолодною водою, там обливаються. Наші захисники, як і всі нормальні люди, страждають від спеки, і техніка страждає, тому що є і перегрів не тільки від активного використання артилерії чи мінометів, автомобільна техніка, ну, від прямого сонця, хоча намагаються ховати, але тим не менш. Звичайно, що ми не повинні забувати якісь речі, які повинні прийти на допомогу українцям. І насамперед я от згадував про ці удари вглиб території Росії, коли вони розуміють, що поки що їм за це нічого немає, що вони там злітають цими літаками, вішують бомби, хизуються, показують. Ну, після візиту до Сполучених Штатів ми теж говорили з вами, що не все вдалося. Є моменти, над якими слід працювати далі. Давайте так обережно, дипломатично скажу я. Хоча напередодні Пентагон сказав, що стосовно цих дозволів ще питання не закрите. Ну, як не дозволів чи дозволів, питання в процесі вирішення. І Україна насправді сподівається якнайшвидше отримати дозвіл США бити вглиб Російської Федерації. Це реляція від Офісу Президента, заступника керівника Офісу Ігоря Жовкви. За його словами, робота над цим питанням велася задовго до саміту НАТО, і від того вже були якісь зрушення, і працювали, каже, ми в Штатах на різних рівнях, і з Міноборони, з Радою Нацбезпеки, безпосередньо з Офісом, з Білим Домом. Ми рухаємося цим шляхом і сподіваємося, що це рішення ухвалять найближчим часом. Нам це потрібно, але давайте не будемо спекулювати в пресі про це дуже важливе рішення. Українське керівництво над цим працює, ми це зробимо. Всі важливі рішення, які США ухвалювали раніше, вони робилися дуже тихенько, і цього разу буде так само. Ми готові, я навіть завжди кажу, що може і не повідомляйте, просто бахнете нормально. От прилетить щось по там атакамс, прилетить по цьому аеродрому, який там в Балтімор, та він так називається в Росії, прилетить, і ну, все, будемо аплодувати і розуміти, що є такий дозвіл. Ну, стосовно F-16, теж там скільки їх прилетить, чи коли їх вони прилетять, от літом, в липні. Але от Bloomberg, і дуже дивно, що такі статті з'являються. Вони всі ж намагаються показати, що все-все знають абсолютно, але мені здається, що тут ще що накидають таке зернятко сумнівів. Да, домовились, та, дали літаки, а на біса ми їх дали, а що вони там, українці, зможуть з ними попоратися? Так взагалі в них нічого ніде не вистачає. Ну от Bloomberg виходить з такою реляцією, що F-16, ті кількості, в якій їх отримує Україна, це ще більший тягар, ніж саме Благословення. Тобто, розумієте, більше літаків – це проблема для України. Ну, що, на що їм давати F-16. Да, немає F-16, немає проблем. За словами типу одного з співрозмовників журналістів, Україна зараз готова розмістити, обслуговувати і охороняти від 15 до 24 подібних літаків, що значно менше тієї кількості, яка дозволить отримати перевагу над росіянами в повітрі. Ну, президент Зеленський казав про 128 бортів, але коли казав президент цю цифру, я думаю, що, ну, мені так здається, що він же ж, ну, якби базувався, ґрунтувався на якихось реальних оцінках ситуації. Я далекий від гадки, що Bloomberg настільки глибоко знає оперативну ситуацію з можливістю, з інфраструктурою аеродромною в Україні, що вони роблять такі висновки. Ну, роблять і роблять, ми про це говоримо.
Водночас НАТО занепокоєні тим, що в Україні не вистачає якісних довгих злітно-посадкових смуг. Я теж дивуюся, тому що он Миргород приймав F-16 і ніяких проблем з тим не було. І це F-16 вони приймали ще задовго до війни. Ну, були там заходи, відповідні, чого сідали на ті злітно-посадкові смуги, які були, особливо додатково нічого не робили. А ті, що є, уразливі до російських атак. Крім того, логістика підтримки літаків є складною, починаючи від потреби в запчастинах і закінчуючи технічним обслуговуванням, яке залежить від спеціалістів, підготовку яких ускладнює мовний бар'єр. Це от ще, скажіть, і корупція в Україні. Ну так, що вже повний набір джентльменський він був, ну щоб всі зрозуміли, все, капець. Виклики були настільки серйозні, просто сказати, що запчастинами будуть продавати ці літаки. От такий ще момент повинен бути. Виклики були настільки серйозними, що викликали в союзників сумніви щодо доцільності відправки літаків в Україну і того, чи не є це дуже дорогим проявом підтримки. Ну, так ми ж пам'ятаємо це. Спочатку ж шоломи йшли, правильно? І кілька броніків. В ньому також от в цьому матеріалі наголошується, що в адміністрації Байдена досі побоюється ескалації, що швидке створення Україною дуже успішного потенціалу спровокує Путіна. Втім, наступ росіян на Харківщині, перспектива президентства Трампа змінила думку союзників. Зараз це скоріше тягар, ніж благословення. Багатомісячний проєкт з мінімальним ефектом і високими ризиками витратити чи втратити багато літаків і пілотів. F-16 – це більше, ніж літак і пілот. Це команда майже з 200 осіб. Задіяний кожен, щоб літак піднявся в повітря. От так от розказують там експерти. Звичайно, що це складна машинерія, але ще раз мені здається чомусь так, от я не є там експертом з літакової теми, якщо передають, то напевно, що це порахували і подивилися. Дуже на це розраховую. Так само, як і в хорошому розумінні українська влада включила задню з цими сабами JAS-39 з гріпенами. Знову ж таки, в офісі президента каже, ви нас неправильно зрозуміли, ми не хотіли не брати гріпени, це якось ми не так були, чи висловилися, чи нас не так зрозуміли, що ми хочемо тільки мати одну номенклатуру літаків, а насправді би нам, аби просто літаки були хороші, їх було багато. Так от, той самий Ігор Жовкова так і сказав, що Україна продовжує вести перемовини з Швецією щодо передачі літаків Гріпена. Ця тема постійно підіймається під час спілкування з керівництвом Швеції, але до вступу Шведії в НАТО жодних обіцянок щодо цієї теми не було. Я ніколи не чув, щоб українці відмовлялися від винищувачів Гріпен. Навпаки, це тема, яку мій президент, так каже Жовка, це він давав інтерв'ю «Голосу Америки», мій президент постійно піднімає перед керівництвом Швеції це питання. Ну і зазначив, що цей діалог тривав ще тоді, коли готувалося вступ Швеції до НАТО. Ви знаєте, що була залежність, Швеція йде в НАТО, тоді вона зможе Гріпени передати Україні, натомість отримати американську там винищувачі наступного покоління. Зараз країна в НАТО, і мій президент знову спілкується з прем'єр-міністром Швеції, а наше Міністерство оборони з відповідними органами Швеції. Ці винищувачі настільки ж хороші, як і F-16, і ми рухаємося в цьому напрямку. Ну, при тому, що хочуть копняками чарівними попробувати і Німеччину підсунути до участі в цій повітряній коаліції. Ну, але це, можливо, відбудеться не раніше, аніж за рік, коли будуть проведені вибори в Німеччині. І, знову ж таки, за всіма якби показниками, чинна коаліція на чолі з Шольцем втратить свою першість. І лідер найбільшої опозиційної партії Німеччини Фрідріх Мерц, це Християнсько-демократичний союз. Ну, в нас його не дуже люблять, особливо ті, хто є в Німеччині, тому що це політичне утворення виступає за якнайшвидше повернення чоловіків призовного віку до України. Але тим не менш, саме Фрідріх Мерц закликав до посилення підтримки України в її обороні проти Росії, включно з відправкою бойових літаків. Він наголосив на необхідності допомоги Україні у відновленні контролю над її повітряним простором, інфраструктурою, об'єкти, електро- і водопостачання, лікарні, будинки для людей похилого віку не можна контролювати виключно з землі. Хороша реляція, абсолютно правильна. І також зазначив, що в низці країн, включно з ЄС, питання поставок бойових літаків Україні вже вирішено, і ми, німці, не можемо залишатися осторонь. Я сподіваюся, що логічним до цих літаків буде ще Таурус, але це буде за рік, на жаль.
А тепер щодо підсумків, які, я думаю, ще, можливо, кілька днів будуть підводитися стосовно візитів президента Зеленського. Ви бачили, що він вже вранці, вчора був на робочому місці і зробив звернення. І узагальнюючи якраз цю ходу стосовно візиту до Сполучених Штатів Америки, а я ще так розумію, що цього тижня буде візит до Великої Британії, там теж буде дуже велике зібрання. Але, каже, головне, що ми отримуємо додаткові комплекси Patriot і десятки інших систем ППО. Зараз, після візиту в США, є рішення щодо нових Patriot'ів, десятків інших систем ППО. Ми працюємо, щоб сила і кількість українських Patriot стала ще більшим. Я вдячний всім нашим партнерам, хто допомагає. Нагадав, що уклали 3 безпекових угоди – Польща, Люксембург і Румунія. 3 анонсовані – це Чехія, Словенія і Ірландія. До речі, прем'єр ірландський очікується впродовж, я думаю, кількох тижнів буде тут в Україні з офіційним візитом. Зараз команда, власне, працює над цими новими документами. Крім того, президент нагадав, що договір щодо України, Ukrainian Compact, який був схвалений на саміті НАТО в Вашингтоні, це якраз на ті події, де там Байден назвав президента Зеленського іншим іменем. Це все про зброю для наших воїнів, про роботу оборонних компаній України з Україною, про підтримку нашого відновлення, все максимально конкретно, то справді підтримує наш захист, є нові оборонні пакети, включно із підписанням договорів про наміри, угод про наміри з найбільшими в світі військовими виробниками для того, щоб вони свої виробництва, свої філії, можливо, якісь там відділення розміщували безпосередньо на території України. Це теж потужний хід. Ну і мені особисто зайшла, я вам говорив про це, зустріч з губернаторами практично всіх штатів, Сполучених Штатів Америки, президента Зеленського. Це, по суті, ну, керівники на місцях, які знають і свої можливості, і свої там обставини, свої нюанси, перспективи. І було якраз заявлено, що, ну, принаймні, я так розумію, що кілька штатів точно сказали, ми би хотіли співпрацювати з українськими регіонами для того, щоб, ну, і розвиватися, і економіка, там, і гуманітарна складова в тому числі. І от якраз за підсумками цієї зустрічі в Сполучених Штатах президент Зеленський зустрінеться з головами областей, якраз от як результат спілкування з губернаторами США. За словами президента Зеленського, після зустрічі з губернаторами штатів Америки він проведе зустрічі з керівниками областей. Нам потрібна співпраця між регіонами і між громадами і лідерами громад безпосередньо. Це і медицина, це і укриття, це і оборонні індустрії тощо. Сполучені Штати готові допомагати на всіх рівнях. Головне, щоб ця, ну, це співробітництво дійсно пройшло якесь в практичну площину. Насправді на зустріч нам все одно буде стояти махіна, і якби ми зараз, ну, розказували, дійсно, і там є в нас підтримка, і тут, і там от нас кооперація, росіяни намагаються пхати самі, а коли вони розуміють, що вони самі не витягують, вони починають дійсно тягнути з тією лінією, яка в них хоч якийсь результат дає. Зокрема, це лінія Ірану і лінія КНДР. Ну, по Ірану ще раз кажу, там новий такий продвинутий цей президент, але нічого по факту не міняється. Іран як працював з росіянами, так і буде. Якби озброював росіян, так і озброюватиме. Росія тепер знову може застосовувати в війні радянську 130-мм артилерію. І все завдяки снарядам з Ірану і КНДР. Тобто ті підняли свої склади і передали от на ці гаубіці, причому гаубіці там 50-х років, які вже були виснажені в плані нестачі снарядів, почали передавати ці боєприпаси. От супутникові фото російських баз, там відео соцмереж свідчить, що раніше гармати, такі М-46, які дійсно були розроблені в 50-х роках, перебували на консервації, бо снарядів не було, снаряди 130 мм в Росії не виробляються, однак вони є в цих от союзників агресора, в Ірану і КНДР. За непідтвердженою інформацією одного з там проєктів розслідувачів, на консервації в російській армії було приблизно 600 гармат М-46, тепер їх можуть повернути на поле бою якраз з урахуванням наявності цих снарядів. Коли ми там бачимо, як нищаться артилерійські системи, от ці втрати росіяни пробують чи спробують надолужити от цієї кількості і саме цією номенклатурою.
в розвитку ну не артилерійської, а ракетної спроможності України. Пам'ятаєте, угода безпекова з поляками. Поляки розглядають можливість збивати російські ракети польськими гаджетами, але збивати на територію України, і ми на це розраховуємо. Потім поляки кажуть, ну ми повинні порадитися ще з НАТО. І от НАТО офіційно каже вустами пана Столтенберга, це з останнього, що цього стосується, Польща не збиватиме російські ракети і дрони в українському повітряному просторі. Крапка. Отак сказав Столтенберг. НАТО буде підтримувати Україну, ми зараз збільшили свою підтримку, зокрема от методом різних там систем ППО. Звісно, F-16 також є важливими в цьому контексті, ми надамо і більше наземних систем ППО, і боєприпаси для них надамо, так каже генсек НАТО. Проте, відповідаючи на питання щодо того, щоб Польща могла збивати російські ракети на територію України, Столтенберг заявив, що цього не буде. Політика НАТО незмінна, ми не будемо брати участь в цьому конфлікті, ми не станемо його частиною. Я думаю, що тут просто завіса, все закривається питання. Тепер ще одне цікаве питання, пов'язано з словами Буданова стосовно наступу з півночі. Ну, з одного боку, я казав, що це інтерв'ю, це висловлювання йому вже більше місяця. І велике питання, чому саме зараз з'явився на тлі, напевно, моментів, пов'язаних з наступом з Білорусі. Зараз я теж це поясню. Пам'ятаєте, навчання, Китай, рух, українські війська, там Лукашенко, великі наради. Ну, по-перше, Центр протидії дезінформації каже так, що військові пояснили, чи є загроза наступу окупантів в Україну з Білорусі, і каже, просто Буданова неправильно зрозуміли. Багато людей чомусь плутають північ, про яку каже Буданов, і Білорусь. Це різні речі. Загрози наступу з Білорусі немає. Мова йшла, ну ми теж цю тему розшифровували з вами, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина. От якось в такому напрямі. Але знову ж таки, інтерв'ю було дано місяць тому, і ситуація на сьогоднішній день, як я вам вище розказав, виглядає абсолютно не так, як от вона би виглядала місяць тому. А щодо нападу України на Білорусь, ну там традиційна історія вийшла. Путін розвів Лукашенка. Ну, принаймні так пишуть російські пабліки, що з нападом України на Білорусь сталося все як завжди. Притому Лукашенко дійсно образився на Путіна. Жодного нападу України на Білорусь не сталося, про що офіційно заявив Лукашенко, я вам вчора це давав інформацію. Такий результат, ну, в принципі, він не був прогнозований, тому що ми то знали, що нічого не планується, ми то знали, що там ніяких рухів не відбувається, але Путін весь час Лукашенко казав, ти там, ти дивись, там зараз вони почнуть, там вони почнуть рухатись, у нас є дані, в нас є те. Ну, якби його накручував для того, щоб, можливо, той зробив якийсь перший постріл, можливо, щоб Лукашенка не витримали нерви. І от білоруські джерела, як пишуть російські ці наближені там до верхів пабліки, стверджують, що Лукашенко образився на Путіна. Олександр Григорович каже, що сигнали про напад України надходили з Росії. Ну, звичайно, а звідки вони ще можуть надходити йому? І його, виходить, виставили дурним. Ну, а що виставили і чому виходить? І Владимир Владимирович не міг про це не знати. Неприємно. Отак це, до речі, говорять в оточенні самого Лукашенко. А в Кремлі такі претензії назвали дивними. Лукашенко інколи робить безглузді вчинки. То українців він вихваляє, то якісь мирні пропозиції він робить без узгодження з Владимиром Владимировичем. Йому б обережнішим треба було бути. А можливо, що Лукашенко захоче чкурнути з цієї теми і попросить там зустрітися на річці, ото як колись було, да, історично, там царі зустрічалися на річці. Каже, готов здаватися, якось так. Ну, друзі, Лукашенко Лукашенком, але такий Лукашенко є і в Європі. Ну, звичайно, це ще один з складових ланцюжків цієї великої мотузочки, яку там щось намагається придумати, зметикувати Путін. Угорщина, ну, вже багато ми про що говорили, і ставлення в Європі до Угорщини, до Орбанівської Угорщини мається на увазі, в контексті того, що вони там зараз на ротаційних засадах керують Єврорадою. Так от, виявляється, що окрім там словесних обструкцій, Європа може показати чи здійснити перший такий матеріальний демарш. Міністр закордонних справ Європейського Союзу мають намір знехтувати самітом із закордонних справ в Будапешті в серпні, організувавши власний формальний саміт на той самий час. Уявляєте? Будапешт організовує в Будапешті, Орбан організовує, але ніхто туди не їде.
Угорщина, яка головує в Раді ЄС, планує провести саміт закордонних справ в Будапешті 28-29 серпня, але після того, як Орбан перешкоджав наданню допомоги Україні, самовільно зустрівся з Путіним і Сі Цзіньпіном, багато міністрів закордонних справ шукають спосіб уникнути ще одного, як вони вважають, пропагандистського шоу Орбана. А це однозначно буде використано, там буде тронний спіч якийсь, він буде розказувати про мирні ініціативи, всі будуть сидіти і бути, всі керівники Європи будуть таким тлом для пана Орбана, його якби миротворчий процес, як там каже, мирний шлях 6-0 буде. Да? З Трампом був 5-0, а це буде 6-0. За словами трьох дипломатів ЄС, верховний представник ЄС зовнішньої політики Жозеп Борель скличе міністрів на формальну раду із закордонних справ одночасно із самітом Орбана. Якщо цього ж дня відбудеться офіційна рада із закордонних справ, організована Борелем, міністри не зможуть поїхати до Будапешта. Це один з дипломатів. Інший додав, що бойкотуючи зустріч в Будапешті, інші міністри закордонних справ хочуть надіслати чіткий сигнал, що Угорщина не виступає від імені Євросоюзу. І от за даними видання «Політики», цей план неофіційно вже обговорювався з кількома країнами ЄС, причому і з Францією, і з Німеччиною. Ну і, як теж от повідомляється, післязавтра в середу команда Бореля представить цей план на осуд, якби, на обговорення для 27 постійних представників Євросоюзу. Друзі, це перша частина, звичайно, нашого спілкування. Наступна частина буде в тому числі і про Сполучені Штати Америки, хоч уже на другий план відійшла ця інформація, але для Штатів. І сьогоднішній день, там же ж з'їзд, ну вже пізно ввечері, коли буде за київським часом, очевидно, що ми завтра будемо обговорювати, але передумова, більше того, там з'явився український слід, реально український слід. І якраз той момент, який ще раз показує, як в глобальному плані будується ланцюжок якоїсь альтернативи тим процесам, які є сьогодні в Україні. І навіть альтернативи в персоналіях. Ми просто забули, що є один конкурент, який поступово, то в нього не вийшло, зараз не вийшло, але вже він хоче показати, що саме він є альтернативою тих рішень, ще раз, які на сьогоднішній день присутні в Україні в контексті великої війни. Так що дочекайтеся, я розумію, що ви починаєте здогадуватися, про кого мова, але все настільки виявилося цікавим, що я не можу про це не розказати. Але вже після того, як ми зробили невеличку паузу, і там буквально за годину я повернусь. Дякую, друзі, що ви на YouTube-каналі Василь Тончук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, категорично українська вподобайка, все як має бути, з коментарями і з гіперпосиланнями на це відео у ваших соціальних мережах. Спасибі моїм патреонам, дякую спонсорам каналу, спасибі за ваше плече, друзі, за вашу підтримку, відчуваю. Дякую, що хавусю пригощаєте. Там в описі до цього відео є всі необхідні посилання. Так що не соромтеся, якщо маєте бажання і можливості, ради і завжди вашій допомозі. Але принагідно всі разом пхаємо, разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами України пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!